Мрежненько. Не перевернулося. Так, що у нас тут по льоду, друзі? Лід є, біля берега є. Будемо надіятися, що і там нормально. А ні, поки нормально. Ще, так сказати, не розтаяв. Блін, ну такі, звісно, вже води, блін, зверху. Ладно, зараз десь якір кинемо. Ще й дощ пішов. Наша найулюбленіша погода. Друзі, всім привіт, всім здоров, Руслан, канал Крута Рибалка. Всім доброго ранку. Коротше, як завжди, розказую пару слів, що хочеться сказати, планів, так сказати, на сьогоднішню риболовлю. Значить, час десь пів шостого приблизно, може ближе до шести. Думаю, вийду трішки пораніше, хочу посидіти, коли ще темно. Може, плотви половим. Так що, друзі, сьогодні в планах дня у нас плотва, карась. Приїхав, кстати, на старе місце, на канал. Коротше, сьогодні подубасим. Давненько я сюди не заїжджав, так що сьогодні поганяємо. Не знаю, на камеру видно чи не видно. Не думаю, видно, йде мілесенький дощ. Якраз та погода, що нам подобається, блін. Ну, коротше, друзі, отакі от плани. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостити гаки та погнали. Так, друзі, ну що, як завжди, зараз будемо потрішки розкидуватися. Думаю, поставлю на старі луночки. А там буде видно. Так. Блін, лід, звісно, містами такий собі, я вам скажу. Фух. Дощ закінчився, такий дощ, блін, валив. Так, це сюди. Хай лежить. Сьогодні на день взагалі, блін, 5 градусів продають. Прям тепло-тепло. Так, рушничок погнали. Це діло теж. О. Мотильниця з мотильком. Мотильок сьогодні просто, друзі. Свіжачок такий. А, ну тут живий, та, живий. Ну, такий, свіжий, блін, ну, трішки мілковат. Ну, так, в принципі, огонь. Так, ну, що у нас? Так, це сюди. І тут. Так, не мокнем. Що по снастям? По снастям у нас сьогодні мармихи. Одвідний, друзі. Це тема робоча. І мармихи мої. Оп. Тюк. Тюк. Зараз пару-тройку удочок жахнем. Блін, поки розложиться, вже і розсвіте, блін. Так, це діло є, є, о, підрівняти трішечки. Я думаю, такі бучечки по темну ще треба дати такі дебелі, штучок 5-6, думаю, засадити буде нормально. Вийшло, я вам скажу, доволі непогано. Така презентуха. Чікс на всі гроші. Так, ну що, полетіли. Фух, що сьогодні дуже тепло, я вам скажу. Так, то по глибині тут метра 3 плюс-мінус. Десь так. Вроді. Да. Так і є. Так, це діло є. Зараз ще відвідний. Підсвітіть це діло. Не будемо ж ми глазами світити. Зараз візьмемо фонаря. Якось я сидів тоді ночі. Ну, красний, думаю, буде нормально. Поняв, так кивки підсвічує те, що треба. Так.
це є, друзі. Ну ладно, зараз ще цей бахну. Друзі, ну я, блін, зацепив ту удочку. Тихо. О, і у сусіда там вон щось. Тихо. Ух, есть. Друзі, перша есть. Зачем ж так быть? О, привет. Зачем ж так быть? Да воно ж потом будет, не падает, не падает. Я за то. Блин, а я тут таке он напутав. Что так, запутала? Ага, две удочки. Сейчас буду путать. Та отож. Перша полетіла, блін, і мотиля нема. Так, блін, це сюди. Це треба достати. Я тебе не пізнав. Так, свої. Ховаєшся, так? Так, щоб ніхто не знав. А я тебе пізнаю, не переживаю. Та я ще не переживаю. Вчора, так? Да. А, були. Таке творили. Та чув. Так. Що, друзі? Перша є. Ну така. Более-менее. Кстати, залетіла. Залетіла на гру. Іграв тільки чик. Є. Там заїло. Давайте. Ого. Гарненько. Так, три лунки в ряд. Так, тихенько. Оп. А оце, наверное, воно буде. Тут по три лунки в ряд. Все. Ой, дякую тобі. Та нема за що, а ну покажіть. А гарненько. Тарануха. Таранушка, так. Таранушка. Так, гарненько. Кльов пішов, друзі. Всі валять тарань. Це мені ще повезло, походу. Хтось забув пакет. О, і тарануха наша туди піде. Блін, це ж треба забути пакет, блін. Ой, кіно, друзі. Куди ж будемо класти рибу? Так, ну що, давай на камеру, полетіли. Агру. Чи-то пробіжало і все. Ні, так не годиться. Сережа, всі свої. Вас не хватає, блін. Давайте, пиляйте десь тут рядом. Тихо. Так, ти викинув, друзі, йомаю. Опа. Есть. Це такое, як на карася, похоже більше. А, да. Оу, ё-моё. Жаровий карасик. Цук, тюрюк, чук-чук. На стоячку залетів. Мармишка працювала. Так, давай. На гру поки що у мене щось не виходить. Ну, а стоячку будемо ловити. А ну. Давай зразу. Ну, блін, жаровий розмір. Ну, нічого, в турбочки піде. Так, ладно, хай поки полежить тут. Це щось, друзі, цікаво, йо-моє, тихо, ой-ой-ой, це на карасішка хороший,
Друзі, гарний. Дочекався, блін. Хоч пограємося. Так, ой-ой-ой. Тихо. Ой-ой-ой, бачу. Гарненький. Ай, блін. Він зацепив? Ні. А, густерина, йо-моё. Блін, леска, друзі. Чікс. Гляньте, яка фанера. Густерина, блін. Ні, ну це ж густерина. Чисто на мормиху. На стоячку. Чікі-чікс. І є. Така фанерка. Так. Ого, ні, ну це, звісно, вже посліше. Я думав, що, звісно, там карасяка. Ладно. Та ні. Не будемо біжати. Надо ж трішечки додати. Так сказати. Обновити, а то така покльовочка. Просто гарненька, блін. Одного підцепим. Так, полетіли. Гарна луночка. Ще й гарна удочка. Ні, ну блін, звісно, густерину ще ми не ловили таку. В цьому сезоні. Бувало, звісно, там всякі. Ну так, щоб такі, звісно, не було. Чук. Гляньте. Та. Огонь. Викинуло. О, це теж щось таке цікаве. Тихо. Ну, це більше на карася похоже. А, карасішка, да. Друзі, карасішка. Ой, блін, я обірвав. Йо-моё. Бачите, леска. Блін, обірвав. От, блін, прямо на вузлу. Хорошо, хоч так. Така заїла. Де наш там екстрактор? О, це мені подобається. Так, дивись. Потихеньку. І діла підуть. Так, а де екстрактор? То людям допомагали, а собі. Блін, нема екстрактора. Йолки-палки. Десь в кармані його знайшов. Так, давай. Ні, ну друзі, це, звісно. Знайшов рибку, так сказати, свою. Блін, незручно, звісно. Щас. Оп. Блін, незручно. Щоб натягнути блесочку. О. Єсть. Так, ладно, зараз перев'яжемо. Де там наша торба? Нормально. Трішки вже є. Так сказати, вже і не стидно. Що ви там натрачили? Мені канал не ставили. Натрачили два. Оставили. Так, друзі, це все класно, блін, а чайку попити 50 грам за рибалку, це ж святе, ви ж знаєте. Десь у мене там, до речі, ще вода є. Сьогодні будемо пити з вами велику чашку. Чікс, зелений чайок. Так, а де нас там? Вода, це вода тепла, що голодно пити, блін, не є добре. Що у нас там сьогодні з вами? Трішки перекусить єсть, да. Блинчики, м'яско, рулетик, бутерброди, ну коротше, чікс. Довольно таки непоганий, так сказати, перекусик за таку риболовлю. Так що, друзі, друзі, їсть всім смачного. Я, ви ж знаєте, за риболовлю 50 грам чаю, це святе. Якраз поки, так сказати, це діло затихло трішечки. Надо й самому поїсти. Нормально залітає блинчик. Блін, не дав прожувати.
цікаво, що це. Тихо, тихо, тихо. О. Карасєвич. Жаровий. Блін, опять крючок одірвав. Ё-моё, блін, це леска тонка. Надо ж таке. Трішки не доїли зони. Палки, блін. Ти ж ти там. Ладно, ще щось придумаємо. Хоть не биться, блін, викинуло, друзі. Тихо-тихо. Опачки. Карасішка. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Бу-бу-бу-бу-бу. Так, бубочка. Бубочка, ти куди? Куди ти, бубочка? Тихо-тихо. Ой-ой. Ой-ой. Ой, що таке твориться? Це гарна бубочка. Це прям такі курочки, чабатурочки. Що значить попить чайку? Попить. Щось гарне, друзі. Походу опять густерина. Походу опять густерина. Та що? Риба клює. Друзі, друга така. Йо-моё. Чікс. Огонь? Я думаю, огонь. Да, непогано. Друзі, друга густерина така. Тільки чірк і в нашому заліку. Тун-дун-дун. Вон це побільше, зараз глянемо. Цікаво, це побільше чи не побільше. Так, тук. Поїхали. І мормишечки, бачите, потрішечки та працюють. Блін, ну це да, звісно. Гущарика такого ловить. Це, звісно, я вам скажу, не шуточки. І що мені подобається, вона так ківочок гарно викидає, тільки так тюнь. І привіт. Гущарина. Цікаво, це побільше того чи ні? Ладно, заважимо зараз тут. Це цікаво. Що у нас по весу, блін? Яка сьогодні гущара клює. Так, кілограми є. Гачочок. Друзі, хто стільки каже, а ну. Чук. 240 грам. Це ж вже не шутки. Іди до своєї подруги. Потихеньку я вам скажу, люди трішечки розсипались. Хто куди? Серега, там наш друг, он там маше щось. Я скажу так, в принципі, клієнт довольно непогано, ну так волнами. Зразу як накинеться, блядь, тільки успівати, то потім така пауза. Ну, в принципі, як завжди, так? В принципі, всі потихеньку машуть руками, рибалочка є. Погодка радує, блін, ну лідок, звісно, весь уже в воді, блін. Де більше, де менше. Там вообще, блин, все в воді. Друзі, сидимо. Сереж, я думаю, здалека бачу щось цікаве, то там плаває. Думаю, може риба не реститься. А я думаю, може риба не реститься. О. Лелеки накидали. Да, полелеки буде, що поїсти. Це такі трішки позорні, а ці два хороші. Ні, ну нормально, басейн такий чір-чір-чір. Ви, коротше, по басейнам виступаєте, як завжди. Ні, я думаю, та що таке, думаю, може риба не реститься, чи що це? Тихо, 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 друзі, цікаво, що це? Це якийсь кабанчик. Я думаю, що це карасішка. Головне, щоб удочку не загорнув наш. Так. Тихо.
Ну, це ж такий жаровий розмір. А ну, друже, відкрий, пожалуйста. Будь ласочки. Будь ласка. Опа-на. Супер, друзі. Одвідний. Теж, бачите, сьогодні потрішки працює. А ну-ка. Ні, ну друзі, так сказати, в грязь лицем ми з вами сьогодні не впали. А? Пакетик, до речі, пригодився, блін, який ми знайшли. Ну ці, блін, дві гущари, звісно, питань до них нема. Це, звісно, таранічка з них просто супер. І карасішки. Тобто ще й надубасили з вами карасєвичів. Фікс. Дуже мілкою, слава Богу, сьогодні рибки у нас з вами не було. Тобто пальчикова плотва нас з вами не задобувало. Так що, якщо у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Правильно посчитав. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Да? Правильно. Так що, друзі, в принципі, доволі непогана така роздача крупнячка. Що сказати, а? Я можу сказати тільки одне, що Дніпро – найкраща річка в світі. Ну, коротше, як ви зрозуміли, будемо крутити педалі додому. Зараз десь район начала другого, в принципі, до вечора можна було трішечки посидіти, подубасити. Ну, блін, хочеться вже віддихати. Ми і так з вами сьогодні з самого ранку. Так що, друзі, така от вийшла риболовля. До речі, блін, один обрив був, лісочка 0,1, тільки дінг, і все. І так, і дуже-дуже багато було покльовок, блін. Щось холостих. Ну, блін, друзі, свою норму піймали. Що ще треба, а? Я думаю, нормально. Так, друзі, я погнав. Дякую за перегляд та до зустрічі. Всім пока.